До нашої студії завітали неймовірні зірки, ви 100% їх маєте знати. По першу чергу, я вже з ними познайомилася, я буду презентувати їм вже як свої, вам їх, як своїх друзів. І що, давайте я не буду витягувати, до нашої студії завітав Саша і Женя, представники групи «Самозванці», рок-гурт, і зараз ми з ними познайомимося. Доброго ранку! Привіт, доброго ранку всім! Перше, як ваш настрій? Отлично. Так, і знаєте, мені одразу цікаво, самозванці, чому ви самозванці, хлопці, зізнавайтеся? Ой, це довга історія, ми всім розповідаємо, що це як відзеркалення таких негативних сторін нашого світу, в якому дуже багато лицемірства, і ми хочемо це показати, сказати, що давайте будемо щирими всі, давайте максимально прямо, навіть якщо буває жорстко щось, то краще правда, ніж солодка брехня. Краще правда, та ще на каналі «Правда тут», і прем'єра кліпу, і взагалі все ідеально співпадає. Так. Дивіться, на вас дивиться, не можу сказати, що ви самозванці, що ви можете мати якусь собі ось цю внутрішнє протиріччя. Це просто бажання через те, що його немає, спробувати його відчути і показати глядачу, як я розумію. У нас протиріч насправді дуже багато, ми виглядаємо так тільки як маленькі котики, от, а насправді всі, хто з нами працює, їм додається дуже-дуже складно це, правда, потім виходить класний результат. А чому складність виникає? Тому що у нас у кожного є своя думка, і ми дуже сильно її відстоюємо кожного разу. Так, а давайте трішки поговоримо про вашу таку творчу кар'єру. Чи пам'ятаєте ви свій перший хіт? Що це було? Що розірвало ваших шанувальників? Ну, власне, це поліцейський. Заїдаю. Я, до речі, його сьогодні зранку, поки їхала в метро, також встигла подивитися ще разочок. Давайте ви одразу мені розкажете свою ідею, потім поділюся вже своїми враженнями. Пісня чи кліп? Давайте ми поговоримо про все разом. Одразу можемо розпочати з пісні, а потім вже про візуалізацію. Добре, пісня народилась дуже спонтанно, я просто сидів на диванчику на гітарі, наспівав якісь мотивчики і почав співати «Вахов є, про поліцейського», і подумав, а чом би не написати пісню, котра буде не про погані якісь сторони, яких дуже багато насправді, а щось таке веселеньке, легеньке. От, і так вона, власне, і народилась про те, що поліцейські теж люди, що у них там є якісь свої переживання, якісь свої мрії, якісь приколи, і це, власне, такі самі люди, як ми. Так, а це випадок якийсь життя на такий вас наштовхнув, чи як? Просто політ фантазії. Просто політ фантазії. Так. Цікаво, ви літаєте в своїх фантазіях. А давайте поговоримо про кліп. Хто був ідейником? Кому прийшла ідея зробити це так кумедно? Нашим режисером був Сергій Шляхтюк. Він вирішив, принес нам нову ідею, в якій хотів показати, що копи теж веселі люди, іноді бувають глупими, іноді умними. И благодаря нашему клипу он это смог показать. Плюс наши песни попали в фильм его. Так, да. Цікаво. Новогодний фильм «Мой дедушка Дед Мороз». «Мій дідусь Дед Мороз». Клас! Хлопці, так ви вже все, ви вже захопили і кіно, і музичну індустрію. Самозванці, значить, все ж таки поліцейський, да, в кінці вже виявилося. Так. В цьому якраз один з лейтмотивів кліпу в тому, що покоління бувають різними і на зміну старим, таким трошки недолугим, корумпованим, точніше, приходять нові, у них там теж є своє життя, але вони, в принципі, от краще розбираються в тому, за що можна затримати, за що не можна затримати, і стараються от бути більш фаховими. З чистою душою. Такі рокерські поліцейські. Так. Ну, знаєте, що мені подобається? Ваша рок-композиція, вона позитивна. От, можливо, саме через це ви на Ютубі набрали 500 000 переглядів, хлопці. Мабуть, через це, тому що всі інші пісні у нас не дуже позитивні. Такий у нас мінорненький альбом вийшов в тіні. От, і там більше про внутрішні переживання, такі про всілякі негаразди. І єдине от такий промінчик якоїсь безтурботності – це, от, власне, пісня «Поліцейський». Ми зараз повернемося до вашого альбому. А чи могли б ви розповісти, от, по-перше, як знімався кліп, а по-друге, ваші відчуття, коли побачили, що кліп приніс вам таку популярність? 500 000 переглядів. Вибачте мене на секундочку. Це непристойно круто. Так. Ми самі, насправді, не одразу повірили, коли побачили цей лічильник, типу, вау, так багато. Ми, звісно, трошечки там запускали рекламу, але це набагато більше, ніж ми могли на це розраховувати. А щодо зйомок, це було 2 знімальних дні. Перший – це просто біготня
багато дублів. Воно на відео здається, що там ми щось повільно бігаємо, там трошечки 2 хвилини пробіглись. Насправді це цілий день зйомок, і ми вже були втомлені. У мене ось з ногою трошечки проблеми, у нашого гітариста Діми та ж сама штука. І от ми весь цей день пробігали, були втомлені, у нас трошечки там поболіли ці ноги, але все окей, робота вийшла крута. Зате для нас, до речі, перекривали спеціальну дорогу. Тимчасово, тобто машини проїхали, нам кажуть, так, можна перекривати. Там була спеціальна машина поліції. В день якийсь минулим літом. Ну, просто минулим літом, там хто не міг дістатися до своєї роботи, ви знаєте, що ці самозванці зробили затори на ваших дорогах. Ну, мені цікаво все ж таки поговорити про біти у вашому гурті. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі працюється? Одразу ви задаєте біти, чи хлопці задають музику, а ви вже потім накладаєте? Как происходит работа, это очень интересный процесс, потому что ребята придумывают партии гитарные, а потом мы все вместе, командой, работаем над очень хорошей партией барабанов, чтобы все звучало лаконично, качественно и приятно ложилось на уши. Клас. Ну, а тепер давайте поговоримо про ваш все ж таки альбом. Розкажіть, в чому його особливість і де його можна послухати? Його можна послухати абсолютно всюди: YouTube Music, Spotify, Apple Music, будь-що. Вау, це було обширно. Так, ми... Що на Amazon є? На Amazon. Захопили всі мережі, да, всі платформи. Та-та-та. Альбом називається «Тіні», ми його випустили цієї весни, передував цьому сингл про поліцейського. Як вже казав, це про внутрішні переживання, котрі знайомі кожному. Є пісні про там нещасливе кохання, про те, як воно переживається під час, як воно переживається після. От, є дуже такі мотиваційні штучки, як у нас пісня «Останній слід». Вона нас завжди дуже сильно надихає і ми її за це дуже сильно любимо. Так, хлопці, мені вже одразу кортить дізнатися, куди можна прийти на ваш концерт і так само довідати цю інформацію, розповісти нашим глядачам, тому що я впевнена, що після такого кліпу і після вашої подачі щирої студії у вас з'являться нові фанати. Тому давайте, розкривайте всі карти, куди йдемо? Йдемо на Великий вал 22. Так. Заклад називається The Time. Там ми будемо завтра о 19:00 починати і розривати сцену. Ви бачили в кліпі наш відрізочок концерту. Оце така лайтова репетиція в порівнянні з тим, що буде творитися завтра. Тобто вже завтра о 19:00. Так, де мій рокерський костюм? Максиме, ти там теж шукай свій костюм, будемо збиратися на концерт. Завтра йдемо і знімаємося там. Ну і скажіть, чим будете завтра дивувати? Чого нам очікувати? Очікувати круте шоу, море енергії і забитий зал. Благо, обмеження вже дозволяється. А потім після концерту що плануєте робити? Після концерту секрет. Ага. Це, скоріш, навіть сюрприз. Да. Ми залишаємо тоді поки що ваш секрет і сподіваємося, що з ним ви знову завітаєте до нашої студії, щоб поділитися і розповісти. Шановні глядачі, ну не знаю, на завершення цього четверга була така музична, бадьора, самозванцями зроблена музична композиція. І давайте не будемо з вами одне перед одним самозванцями, будемо щирими у наших відчуттях та думках. Слухайте українські і кайфуйте від кожного дня. Ну що ж, тепер ви точно знаєте, як підтримувати своє тіло у спортивній формі, яку музику вам краще обирати для своєї вечірньої прогулянки або ж просто відпочинку. А для того, щоб завжди бути з нами, підпишіться на наш YouTube-канал «Правда тут». Не забувайте написати класний коментар, поставити палець догори і увімкнути дзвіночок. We'll be right back.